Пане Юрію, читаю в ранкових новинах про те, що британська розвідка повідомляє, що протягом останніх 48 годин бойові дії зосереджуються навколо Бахмутського напрямку Донецької області і поблизу Сватового на Луганщині. Ви це відчуваєте? 48 годин. Стало як? Ми вже більше півроку перебуваємо на різних відтинках Бахмутського фронту, і тут жодного, практично жодного дня не було тихо. Це єдиний напрямок, де росіяни атакують безупинно, де концентрують своїх найманців вагнерівців, концентрують свої професійні війська. Тому тут легко і просто не було ніколи. Але зараз стало набагато гостріше, і не 40 годин, не 48 годин тому, але десь буквально останній тиждень істотно загострилася ситуація, хоч гостріше вже немає куди. Але ми бачимо, що ворог посилено атакує, але це війна на зустрічних курсах. Тобто ворог атакує нас, ми контратакуємо ворога, десь вдається трошки ворогу просунутися, десь нам вдається відбити позиції. На жаль, вдається в знаки відчутна перевага ворога в важкій броні і в артилерії, але з іншого боку наша перевага в точності стрільби, в влучності, в волі. Тому дуже запекла війна зараз, дуже запекла. Вона мені нагадує ту ситуацію, яка була на початку літа цього року. Навіть по кількості набоїв, які ми використовуємо, по задіяності нашій, ну це пікове навантаження. Ми розуміємо, що останні зусилля Росія докладає. Для них символічно є здобути хоч щось після жалюгідних, болісних поразок колись другої армії в мірі. На Харківському і Херсонському відтинку намагаються тут відігратися, не шкодують нічого і найбільше не шкодують своїх людей і пропонують нам цей жахливий обмін. Постійно посилають свої штурмові групи, кладуть їх, поранених не забирають, але не припиняють штурми. Ми так розуміємо, що їх женуть так звані загратотряди. Ми розуміємо, що їх там розстрілюють чи б'ють за те, що вони відмовляються виконувати наказу. Тому від безвиході вони пруть, намагаються перти стіною. Тому ситуація є дуже непроста, але вірю, що Бахмут як символ незламності встоїть, вистоїть і буде символом місця, звідки почнеться наш контрнаступ. Завдяки вам і вашим побратимам, і таким, як ви. Пане Сергію, ви кажете, ворог пре, не здається в полон? Тобто не шукає якихось способів, аби не йти на вірну смерть? Чи берете полонених? На цьому трапляється і полонення, на цьому відтинку ми маємо справу з серйозними ворогами, з так званими вагнерівцями. Я так розумію, що їм не дозволяють, їх женуть зброєю, спочатку женуть так званих, не так званих, а зеків женуть, за ними йдуть вже більш професійні вояки удачі. Ну, це якби важко їх назвати достойним противником, але це серйозний противник. Ось там, де трапляються мобіки, свіжомобілізовані росіяни, там звичайно легше. На нашому відтинку фронту якби ситуація залишається складною, але не безнадійною. Вони з початку року щоденно атакували Бахмут, його околиці, в бік і Авдіївки, в бік Сіверська, і після втрати Лисичанська жодних успіхів на цій ділянці фронту в них взагалі не було, і я сподіваюся, що не буде. Чи маєте ви все необхідне, щоб тримати оборону там? Солдат ніколи не має достатньої кількості всього, що він хоче. Потрібно набої, ще раз набої, більше артилерії. Дуже мало броні порівняно з росіянами. На жаль, мусимо і далі користуватися переважно так званими бандеромобілями, пікапами, пригнаними з Європи чи з Англії 20-річної давнини, в яких немає жодної броні, яким трохи важко рухатися зараз по болотах, бо зараз тут не мороз, а таке важкі болота. Тому, звичайно, хотілося б нарешті побачити той ленд-ліз, броньовану техніку і більше набоїв. Цього солдатам не вистачає. Уваги, їжі, волонтерської допомоги, цього є досталь, це те, що гріє, це те, що підтримує. Я думаю, що з іншого боку, ще ніколи українська армія не мала такої підтримки, як має і зараз, і від суспільства, і від держави, і від закордонних наших партнерів, але хочеться більше зброї. Чим більше буде зброї,
тим менше буде загиблих. На жаль, жорстокі бої, які тривають зараз, ведуть до того, що хочеш не хочеш, багато людей отримає травми бойові, вибухові травми, є загиблі, тому очевидно, чим швидше наші партнери зрозуміють, що не порційно потрібно надавати зброю Україні, щоб лякати Росію. Бо інколи таке враження здається, що світ допомагає Україні, але боїться, щоб Росія не програла. Отак потрошки нам допомагає. Звичайно, це впливає на те, що ми мусимо платити великий податок крові. Наші партнери платять податок фінансовий, вносять фінансову лепту в боротьбу проти російського імперіалізму, а ми несемо податок крові. І тому чим швидше наступить той ленд-ліз, чим швидше прийде підтримка активніша зброєю, важкою технікою, артилерією ще більша, тим менше наших солдатів, наших побратимів, цвіту нації ми будемо втрачати.